Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. За прогнозами Центру громадського здоров'я, у цьому році слід остерігатися спалаху дифтерії в Україні. За яких обставин цей спалах можливий? У чому небезпека хвороби? Який рівень вакцинації на Кіровоградщині? Про все це говоримо у темі дня сьогодні. І додам, що на цьому тижні зафіксовано 15 випадків дифтерії в Ужгороді, ще один 9-річного хлопчика в Києві. Це викликало стривоженість в суспільстві. Багато хто пам'ятає навіть епідемію дифтерії в 90-ті роки, коли захворіло 20 тисяч людей, майже 700 померли. Отже, що таке дифтерія, що це за хвороба, нагадують мої колеги з Полтави. Дифтерія – гостре інфекційне захворювання з повітряно-крапельним механізмом передачі, що характеризується місцевим запаленням, переважно слизових оболонок ротоглотки, та загальною інтоксикацією зараженням серцево-судинної та нервової систем. Дифтерійний токсин може потрапити у кров, що призводить до ускладнень, блокування дихальних шляхів, інфекційно-токсичного шоку, пошкодження серцевого м'яза, ураження нервової системи, нефрозонефриту, дихальної недостатності або пневмонії, за матеріалами Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Олена Смірнова, лікар-інфекціоніст обласної лікарні, сьогодні у темі дня. Добрий вечір. Доброго вечора. У вас гарний настрій. Звичайно. І епідемія нам не загрожує, попри ті цифри, які я сказав на початку. Івано-Франківськ, Київ і інші регіони. Я б не була такою однозначною, що епідемія нам не загрожує. Про епідемію і про можливості того, що зараз є в країні, говорили ще рік або більше. Ви пам'ятаєте наших відомих Ольгу Голубовську, це відомий наш інфекціоніст, та наш відомий педіатр Комаровський. Вони попереджали нас про це, що про те, що це буде ще, я пам'ятаю, більше року тому. Тому що завжди, як казав Комаровський, за епідемією корій буде епідемія дифтерії. Це найстрашніше, що може бути. Лікар-імунолог Федір Лапій, цитую його, дифтерія прийде в наше життя раптово, а не буде розганятися повільно, як кір. Я до чого веду? Якщо в нас вже є випадки. Слава Богу, це поки що не Кіровоградська область, але вони є в Україні, в окремих регіонах це масові випадки, ну тому що їх більше, ніж один. Тому я вживаю слово масові. Це означає, що по факту дифтерія поруч або дифтерія-епідемія – це вже дуже близько? Так не можна однозначно говорити. Розумієте, ті ж дані статистики, яку ви наводили перед розмовою стосовно того, що в період з 90-х по 2000-ні роки в Україні захворіло біля 20 тисяч і біля 700 людей померло. Так, а ті ж самі дані статистики говорять про те, що з 2016 року в Україні такі реєструвались випадки дифтерії. Їх було біля 5, а з 12-го рахувати, то там 7 підтверджених випадків. А на сьогоднішній день ми говоримо про дифтерію, тому що ми маємо 20 випадків за жовтень, за місяць. Так. Не просто там впродовж року, 5 років, 20 випадків ми маємо за місяць. Тобто кількість захворівших людей досить висока. І, як завжди, коли ми з вами зустрічаємось, і я, як лікар-інфекціоніст, завжди перевожу тему на тему вакцинації. А коли стає питання про те, що загрожує нам епідемія чи не загрожує, постає питання вакцинації колективного імунітету. Епідемія не загрожує, якщо є рівень колективного імунітету 95%. Тут суперечливе питання щодо рівня колективного імунітету. Чому? Я не буду говорити, хто саме, але я чітко пам'ятаю, я читав про це сьогодні. А що колективний імунітет – це суперечлива річ. Воно не доведено, що зупиняє чи не зупиняє. Зробіть щеплення конкретно ви, і ви убезпечите своє життя. Але це не означає, що ви не будете носієм тіл дифтерії, чи як це правильно назвати? Носій. Не тіл. Просто корінні бактерії дифтерії. І все. Ні. Ви, можливо, і будете носієм, але не захворієте. Так. Але я можу передати хворобу. Можете передати, але той, якщо він буде вакцинований, він теж не захворіє. Він теж передасть, але не захворіє. Не захворіє.
Гаразд. Лише вакцинація – це одразу відповідь на питання. Іншого не дано сьогодні і не може бути. Ні. Вакцинація – це винахід, який був знайдений більше 100 років потому, і за це люди, які винайшли анатоксин, вони отримали Нобелівську премію. І ви знаєте, як журналіст, що Нобелівська премія просто так не видається. І не дається, так? Тобто люди, які винайшли цей захід профілактики, вони отримали заслужену винагороду. Ось. Але далі знов-таки хочеться навести приклади із історії. Так? Коли десь з 30-х років минулого сторіччя в нас почалася вакцинація проти дифтерії, то рівень знизився в більше ніж 50 тисяч разів дифтерії. І найнижчий рівень вакцинації, ну це дані статистики, вони є, де б ви не подивилися, найнижчий рівень захворюваності на дифтерію був в 76-му році. І вже тоді подумували про те, що це припинити. Як... є можливість зовсім залишитись без дифтерії, так як ми залишились без натуральної віспи. Ось, але як завжди постає питання, добре це чи погано, що таки є ця вакцинація, вона так добре працює, що люди розслабилися. Ну, є декілька варіантів, чому. І знову з'явилась прослойка неімунних людей, які і стали резервуаром, і надали можливість розвитися епідемії з 90-го по 2000-й роки. І якщо ви не пам'ятаєте, я пам'ятаю, бо це якраз був початок моєї трудової діяльності, то із цих 700 померлих майже 90% або 95% це були дорослі. Які не мали які ще. Не мали ще. Сьогодні це дуже легко зробити. 100% вакцин. Та які, давайте говорити цифрами, 65 тисяч доз, здається, в області вакцин на сьогодні проти дифтерії. Тобто можна зробити всім абсолютно і, найголовніше, безкоштовно. Так, я більше вам скажу. На сьогоднішній день ми маємо лише 36 тисяч доз вакцини для дорослих. Це тільки для дорослих. Взагалі діти, які забезпечуються щепленням за календарем профілактичних щеплень, тобто так, яким за віком потрібно, то вакцини там більше 100% кожної вакцини. Більше, ніж достатньо. Більше, АКДП, ніж достатньо. АДПМ так, для дорослих. Так. І тому стає незрозумілим питання, чому серед дітей вакцини достатньо. Можливостей достатньо, а вакцинація складає 74%. Так, ми не найгірше виглядаємо в Україні, там, де є 50, 46 і таке інше. Але чому ми не горіли, я хочу нагадати, вже всі бачать і статистику, той, хто слідкує, що кір іде вниз, тобто кількість захворювань знижується і рівень захворюваності знижується. Але ви цифри захворівших знаєте, цифри померлих теж озвучені, ніхто не скриває їх, всі засоби масової інформації про це говорять. Ну це не набуло просто національної катастрофи, але не набуло були, національно, а кожне померли. Людське життя – це національна катастрофа, за кожне людське життя треба боротися. Ось, і про що я хочу сказати, що чому ми не горіли так, як горіла Західна Україна? Бо в 17-18 роках за календарем щеплень наші діти на території Кіровоградської області були щеплені майже на 100% за календарем щеплень, так, як їм потрібно було. Так, була певна імунна прослойка людей, які хворіли, навіть щеплені хворіли, ніхто цього не скриває. Це так може бути, жодна вакцина не може попередити захворювання на 100%, 80-85, 15% залишається. Але якщо ви вакцинуєтесь, це гарантія того, що ви не захворієте у важкій формі. Можна очікувати, що хворі на дифтерію, якщо такі з'являться в області, це будуть переважно дорослі люди? Так, так і буде. Не діти, тому що там 70-90%? Будуть дорослі.
Це будуть дорослі. Тому, перш за все, на сьогоднішній день стає проблема вакцинації дорослих людей. Тому саме на вакцинації дорослих людей, ну, і нам потрібно зробити наголос із вами. Що я хочу сказати з цього приводу? Що, як і завжди, якщо людина знає, що вона вакцинована, вакцинована за віком, так, із 26, у 16 років роблять останню вакцину, далі йде ревакцинація. У 26 років вона зробила ревакцинацію, далі вона вже знає, що кожні 10 років потрібно робити. У світі є і йде дискусія з приводу того, як казав, і це хтось озвучував, може Комаровський, може Голубовська, що всі в світі йде дискусія з приводу того, робити з коклюшним анатоксином або без нього, АДС або АКДС. Тобто, ну, з цього приводу. Але те, що треба робити ревакцинацію, про це навіть ніде в світі мови не йдеться. Однозначно всі роблять. Як ви можете пояснити, що в Ужгороді, перепрошую, сказав на початку Івано-Франківськ, Ужгород, де масові випадки захворювання на дифтерію, так там не всі люди виявились хворими, тобто були носії. Ті носії. Це ті, хто мав щеплення. Як можна пояснити цей факт? Що не всі захворіли? То, захворіли по хто? От із тих 15 людей хто захворів? І в кого виявили? Хто? Хто? Це студенти медичного інституту. З-за кордону? З-за кордону. Так. І саме з Індії. Тобто країни, де є все. Від червного тифу, дифтерії і пішло-поїхало. Все, що може бути в інфекційній патології, все є в Індії. Давайте трошки аналогію проведемо з Кропивницьким. У нас теж є іноземні студенти. Є. І теж з Індії. Слухайте, ми говорили, що раніше під час вступу до вузу, до вишу, перевіряли довідки на наявність щеплень. У нас іноземні студенти яким чином потрапляють в Україну? Чи немає якась тут сенсу? Певна компанія їх привозить, але ніхто не перевіряє? Я не знаю, яким чином вони отримують довідку і дозвіл на проходження. Це не мій фах. Але я хочу сказати, що із тих джерел, які мені відомі, на сьогоднішній день вони всі проходять обстеження. Всі проходять обстеження на носійство корінних бактерій дифтерії, бо завезена дифтерія була саме індійськими студентами. Немає сенсу сьогодні зробити масову вакцинацію, зважаючи на те, що вакцини більше, ніж достатньо, більше, ніж 100% при потребі. Просто пройти по колективах, підприємствах, заводах, лікарнях, школах і все, як це було в 90-х. Коли там заліки навіть ставили після того, як щеплення зробили від дифтерії. Ну, ми ж живемо не в 90-х, так? Ми живемо в вільній країні. Така сама, як і було. Якщо ви пам'ятаєте, ну, може, ви не пам'ятаєте, а я пам'ятаю, як ми стояли в дитячому садочку в черзі, і нам отак, ну, кожному робили щеплення, отак от, навіть одним шприцем, так? І ніхто не питав, хочеш ти чи не хочеш. Нас просто вакцинували, щоб не було епідемії. Але ми живемо не в 90-х. І сьогодні ми питаємо, хоче людина це зробити чи не хоче. Тобто наша задача довести кожній людині те, що є необхідність це зробити. Не треба ходити по заводах і фабриках. Ми можемо доставити туди вакцину, якщо її замовить колектив, керівник цього підприємства або ще хтось. Цей керівник може заключити договір із любою поліклінікою за місцем проживання, і там, де є кабінет або пункт профілактичних щеплень, їм доставлять вакцину саме так, як її повинні доставити, з холодовим ланцюгом і все таке. Але нехай люди замовлять її без питань. Це не складно, і ми це зробимо. Ми маємо достатньо можливостей це зробити. Але треба довести людям необхідність цього заходу. А що робити з тими, хто захворів? Я знаю, що таким людям можуть вколоти сиворотку від дифтерії. Це досить дорогий препарат і його дуже мало. Ну, наприклад, в області його, здається, 8 флаконів. І це лише для однієї людини, якщо вона захворіла. Середня доза, так. Раптом що?
А раптом що? А раптом що? Раптом те, що і в Ужгороді... Ті самі 8 флаконів і далі по всій Україні, будь ласка, хто може, надайте по можливості хоч одну, дві, хто скільки може доз. Тобто хочете зіграти в лотерею? Хочете не зіграти, робіть нічого. Не захворієте, нічого. Можливо, вам дістануть сиворотку. Якщо не дістануть, ви помрете. Так. Саме так. Тому я не раджу це робити. Лотерея в цьому випадку – це не той випадок, коли ви можете виграти. Не обов'язковість зробити щеплення. Ви не вважаєте, що тут є найбільша проблема? Як для дітей, так і дорослих. Тобто хочемо – робимо, не хочемо – не робимо. Ну, ми живемо з вами в такому суспільстві, де юридична база і законодавча база недосконала. Тому ми ніяк не можемо повлияти на цю ситуацію. Можемо лише довести з вами необхідність саме із засобів масової інформації. Тому що багато юридичних питань. Наприклад, хочу сказати, що коли починалася кір, ви пам'ятаєте, як в Нью-Йорку захворіло 800 людей. І там було об'явлено чрезвичайне становище. І була така ситуація, в мене був телеміст із теж з журналістами із Нью-Йорку. І поки я чекала цього телемосту, дивилася їх сайт. І там така ситуація. Дитина об'явила надзвичайну ситуацію. Тоді було не 800, тоді було 400 чоловік захворілих. Об'явлена надзвичайна ситуація. І батьки викликають додому сімейного лікаря. В дитини температура 39. Приходить лікар, він не може одразу зрозуміти, що є з дитиною. Температура 39. Важко діагностувати. Важко діагностувати. Він не може одразу зорієнтуватися. Може бути декілька питань. Але в країні, в місті об'явлена надзвичайна ситуація, тобто він каже батькам, я направляю вашу дитину на госпіталізацію. Батьки відмовляються. Лікар викликає поліцію. Батьки барикадуються, поліцію не пускають, але поліція прориває кордон, забирає дитину, відвозить її в лікарню, так як того потребують і законодавчі дії. Ну, це законом все прописано, і ніхто навіть потім не цей. І батьки ще й штраф заплатили. Це, по-перше, це такий приклад вам, це лише з приводу кору. А з інших країнах, в різних країнах по-різному. Десь є в Бельгії, я так пам'ятаю, в Бельгії, то там перше – це попередження, а друге – вже штраф. А в США це одразу штраф $1000. Якщо ви в Україні поки що можемо говорити про те, що представники вже попереднього уряду, я про міністерок освіти і виконуючи обов'язки охорони здоров'я, вони принаймні мали спільну позицію. Не знаю, як сьогодні, але у липні місяці це виглядало наступним чином. Давайте подивимось. А в умовах колективу невакциновані діти можуть поширювати інфекцію іншим дітям, які також можуть бути невакциновані, може бути медичні протипоказання, як діти невакциновані і немає медичного протипоказання, щоб дитина не була вакцинована, вона не повинна бути допущена до школи. Якщо це якась світоглядна позиція батьків, і вони відмовляються від вакцинації, то вони мають право обрати інший альтернативний спосіб здобуття навчання. Тобто в нас є альтернативні форми навчання, наприклад, дистанційна чи індивідуальна. Ну, принаймні, хоч так. Тобто я з ними абсолютно згодна. І це світова практика, подібні речі. І більш за все скажу, що це воно так і є. За кордоном воно так і є. Тобто ти не хочеш прививатися. І проблема навіть не в тому, що будуть допущені ці діти в колективи, так зараз, як на шпальтах газет або в інтернеті, там в нашій школі виявлений випадок дифтерії, тепер ми закриті на карантин, там, і починається.
А за кордоном жоден директор школи не візьме невакциновану дитину, бо оті батьки, які, діти, яких навчаються в одному класі, вони засудять просто вони цей засудять на цей навчальний заклад, і директору прийдеться заплатити стільки коштів цим батькам, що ми проще не взяти цю дитину до школи. У нас директори шкіл переважно не хочуть конфліктувати, я так розумію, і вимагати довідку про щеплення, при тому справжню довідку, від дифтерії, наприклад, але принаймні організувати цей процес в своєму закладі, пропагувати цей процес, вони ж в змозі. Чому ні? Я не знаю, в мене дитина навчається в 4 класі, в 5 школі ніхто не вимагав, але необхідність довідки, це є необхідність довідки. До 1 вересня довідка повинна була бути в школі про те, що дитина має всі відповідні щеплення і не має протипоказань для того, щоб знаходитись у дитячому колективі. Давайте повернемось до процесу самого щеплення. Він подібний до того, як відбувається щеплення проти грипу, тобто сумка-холодильник, направлення від сімейного лікаря, чи не потрібно нікуди ходити? Ні. На сьогоднішній день схема така, дуже проста. Ви йдете до свого сімейного лікаря і кажете, я хочу щепитися від дифтерії. Це безкоштовно. Ще раз наголошу, це безкоштовно. Ви можете навіть в один день зробити і грип, і дифтерію, і нічого не відбудеться. Все буде добре. Угу. Гаразд. Ось грип безкоштовно не буде, а дифтерію ви зробите безкоштовно. Ви йдете до сімейного лікаря в будь-якому закладі, який заключив договір із Національною службою України, є або пункт, або кабінет щеплень, де це проводиться. Без направлення і огляду сімейного лікаря вас ніхто не щепить. Але вас... вакцина, головне хочу почути, вона знаходиться в закладі? Вона, не треба звичайно, нікуди йти. Вакцина безкоштовна. Безкоштовні вакцини знаходяться в лікувальних закладах. Почу. Тому ви йдете до сімейного лікаря, і сімейний лікар після огляду пише вам направлення в пункт профілактичних щеплень, і там вже вас щеплять. Особливо допитливі громадяни, часто, коли ми говорили про грип, звучала така ідея. Я перш ніж робити щеплення, я зроблю тест на антитіла на грип. Я щось не так кажу. На кір, перепрошую, на кір. На кір. Якщо є антитіла, тобто щеплення не потрібно. Сьогодні прочитав в інтернеті про те, що якщо ви вакцинувались більше ніж 15 років тому, то жодні тести вже не мають сенсу, треба йти робити щеплення. Це в умовах тієї кількості захворівших, які є в нас. Тобто, краще, якщо ви не знаєте, коли ви були вакциновані і не знаєте, навіть якщо є антитіла, краще зробити щеплення. Це буде надійніше. І наразі з приводу дифтерії також фахівці радять піти зробити напружність імунітету до правця або дифтерії. Вони разом робляться. Ось, але... З моєї точки зору, по-перше, не кожен може дозволити собі ці 600 або 700 гривень на цей тест. Так, це по-перше. А по-друге, якщо навіть маючи захисний титр, ви зроблите щеплення, гірше від цього нікому не буде. На сам кінець, протипоказання якісь є? Протипоказання такі, які протипоказання. Протипоказань дуже мало. Це якісь серйозні ускладнення, які були впродовж життя на якісь із компонентів вакцини, тобто їх дуже мало. Ось, або якісь серйозні протипоказання. Висока лихоманка може бути 39 і вище. Це вище, це теж протипоказання. Є якісь певні обмеження. Наприклад, розвиток синдрому Гієна-Баре – це ускладнення такі, які можуть бути в минулому на це. Але це лише попередження. Тобто, можуть бути місцеві ускладнення, ніхто від них не відмовляється, але це місцеві ускладнення, і вони пройдуть. І можна від них потім... Вони пройдуть і не залишаючи від себе сліда. Можливо, в когось легше, в когось трошки важче, але вони пройдуть. Але те, що людина буде захищена, набагато важче,
важливіше, ніж те, коли вона буде не захищена. Я хочу привести приклад, ну, та шкір, бо це було досить недавно, так? Коли ми до першого класу йшли, то ну, в класі було більше половини дітей, які не хотіли щепитися. Мами за тими чи іншими своїми думками не хотіли цього робити. Але коли на Західній Україні почалася епідемія, коли кількість захворівших перевалила за десятки тисяч, я ж думаю, я ж головний інфекціоніст, мені ж треба провести заняття з якщо мамами. Якщо у вас не 100-відсотковий показник щеплення в вашій школі... Ну, я не знаю, 100-відсотковий він чи ні, я не займалася цим. Має бути, головний інфекціоніст. Скажіть, будь ласка, на сам кінець. Я про що ж хочу сказати, що коли я вже такі цифри були захворівших, і я вже ж хотіла розповісти, в Вайбері написали, покажіть, скажіть, хто не щеплений, щоб ми це... Всі були щеплені. І це було доведено, бо в кожного ж була картка. Всі діти були щеплені. Тобто, якщо батьки відчули можливість для своєї дитини якихось ускладнень, жодна людина в світі не побажає своїй дитині нічого поганого. Жодна. Тому якщо довести батькам, що не тільки діти можуть бути причиною того, що буде епідемія, а в першу чергу наразі в нас дорослі можуть прийти тобто самі причиною. Батьки можуть стати самі батьки можуть стати джерелом для своїх дітей. Оце нам треба довести зараз. Ви говорили на початку програми, здається, якщо я не помиляюсь, що дифтерію складно діагностувати, б звучала така теза. Так це чи ні? Ну, тобто, лікарю при поверхневому огляді, без проведення детальних аналізів? Ні, не завжди. В умовах епідемії дифтерії, це було ще за часів Радянського Союзу, любий фарингіт, тобто навіть катаральні прояви, підозра, такі як підозра, підозра, любий фарингіт, люба ангіна розглядалися як дифтерія. І лише після підтвердження, бо у ці 20 випадків, які ми маємо на сьогоднішній день, випадки дифтерії, вони ж не всі підтверджені ще лабораторно. Тобто, угу. Має можливий випадок, підтверджений випадок. Тобто, ще не всі готові ж... Я до того вів, що, знаєте, от хотів би порекомендувати глядачам зробити щеплення проти дифтерії, тому що їх лікар, сімейний лікар може не розпізнати цю хворобу, і знаєте, буде ну гірко, якщо ось так, так трапиться. Звичайно, не завжди. Це не камінь ваш город, що знаєте, лікар не фаховий. Ні. Я навіть я, проробивши, і я бачила дифтерія, ну, хочу про що сказати, що не буду розповідати, бо дуже мало часу клініку дифтерії. Дифтерія ж може бути на всіх слизових оболонках. Тобто дифтерія може бути не лише в горлі, це може бути дифтерія рани, дифтерія глаз, дифтерія статевих органів, тобто любий надріз, люба ця, і це може бути дифтерія. І вона не завжди перебіг має класичний з плівками і таким іншим. Але ускладнення можуть бути і ранні ускладнення, і пізні ускладнення, і на 60-й день після того, як людина вже перехворіла і забула, що вона хворіла, можуть бути ускладнення саме ті, про які ви на початку розмови казали, і з боку серця, і з боку нервової системи, і нирок, і так інше. Дякую вам. Олена Смірнова, лікар-інфекціоніст обласної лікарні, була у темі дня. Ми говорили про перші випадки дифтерії, які вже є в Україні. На щастя, поки що не зареєстровано таких на Кіровоградщині, але треба бути готовим до всього. Дякую, що дивились. Хай щастить. Дякую вам.